this old man, he played too. He played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three. He played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. Devil's music, devil's music. Devil's music, devil's music. Devil's music, devil's music. J. Eddie Van Halen, ain't no God-fearing human that could play that way. Rock and roll, you make the devil skinny Jimmy Page. Just a 12-finger demon with a double neck SG. Boldly Robert J. Eddie Van Halen, ain't no God-fearing. Привет! Это программа «Кто на стенке», где мы рассказываем о интересных студенческих идеях и низовых инициативах. Сегодня у нас в программе в гостях Максим Ильницкий, создатель КПИ ВИКС. Привет! Привет! Расскажи, пожалуйста, что это вообще за приложение? КПИ ВИКС — мобильный сервис, який включає в себе розклад пар-групи викладачів, це список викладачів, і студент може поставити їм оцінку. Це радіо КПІ, це конспект з нотатками, афіша з івентами. Як взагалі користуватися цим приложенням? Все дуже просто. Мобільний додаток створений під основні мобільні платформи, це iOS, Android та Windows Phone. Тому користувач просто завантажує мобільний додаток зі свого магазину та вводить свою групу. Після того, як він ввів свою групу, автоматично завантажується розклад, підвантажуються викладачі, їхні розклади, і користувач спокійно може використовувати додаток. А як взагалі, ну, возникла ідея створити це приложення? Взагалі, на час створення цього додатку були дуже жорсткі проблеми з розкладом КПІ.UA. Вони залишилися, але тоді не було іншого варіанту. Тому прийшла в голову ідея, що ось у нас є команда, яка може створити мобільні додатки, і ми змогли витащити з бази даних розклади. Нам їх не давали спочатку, звісно, але ми їх стащили, запустили мобільний додаток, людям сподобалось, і ми почали розвиватися. Скажи, пожалуйста, скільки людей працює над цим приложенням? Над приложением работает 4 человека. Это Android-девелопер, iOS, Windows Phone и бэкэндщик. А сколько человек пользуется приложением? Есть какая-то статистика? Ну, мы знаем, что установило приложение около 12 тысяч студентов. Несколько из них удалило, около 2 тысяч, наверное, удалило приложение. Это выпускники. Ну, где-то, наверное, 10 тысяч активных пользователей. Все ли разделы уже работают? Или есть какие-то, которые еще в разработке только? Ну, взагалі, мы плануем его расширивать, додавати великий функционал. В Android-версии есть две функции, которые сейчас недоступны. Это групповой чат и новости. Групповой чат — это когда просто студент заходит в этот раздел и может чатать со своими одногруппниками просто анонимно. Новости — это якісь цікаві статті з прокапеїчних редакцій, це капеїчник, слог, плейс. Понятно. А можна ли, ну, є ли вже можливість редактувати розписання? От, допустим, якщо у мене в розписанні там якась пара не така указана, можна ли це як-то змінити самому? В Android-версії є функція редагування розкладу. Вона поки що не ідеальна, але вона існує. Ну, будете усовершенствувати, в общем, так? Да? Наскільки я знаю, це приложення безплатне. Є ли у вас якісь спонсори? Ми зараз залучили інвестиції в розмірі 5 тисяч доларів на розширення мобільного додатку на інші університети. Є певна бізнес-модель, з якою ми будемо працювати далі. Ми домовлялися за якісь сертифікати, які потім розігрували серед підписників пабліка. Ми розміщували там свої, розміщували афіші, там, івенти біоніки там, або якісь знижки в прикапичних закладах. І за це отримували
різні сертифікати, які потім віддавали нашим підписникам. Поки що додаток не приносить грошей. А з якими-то ви вже приложеннями КПІшними працюєте чи плануєте працювати? Там, допустимо, як новий КПІ-бот, всякі там КПІ-мепс. Працюєте, ну, сотрудничаєте з ними чи плануєте, може? Ми з ними не співпрацюємо, можливо, будемо співпрацювати. Ну, то все можливо, так? Да? Все можливо. А самі пользуєтесь цим приложенням взагалі? Ну, я встановив так, я подивився цікаві додатки. Ну, іменно КПІ-ВІК пользуєшся? КПІ-ВІКом так, користуюсь іноді. А другі создателі? Частіше. А вот смотри, вот у вас же есть, получается, как вот команда определенная, которая работает над этим приложением. Вы были раньше знакомы или как вы познакомились, как вообще набирался, как набирались разработчики? Знайомі початковими були тільки з Android девелопером, це Саша Гончаренко, він мій одногрупник. З ними почали розробку, паралельно робили iOS та Android-версію. Далі команда розширялася, ми познайомилися ще з Романом Литвиненком, це бекенд-девелопер, та Сергієм Бутою, це Windows Phone-девелопер. Таким чином команда сформувалася вже поступово. І... Это была передача «Кто на стенке». Смотрите следующие наши выпуски. Всем пока! Пока!